Слава нашому Господу! Хочемо привітати вас від нашої церкви, церква Божий мир. Ви знаєте, це чудово, коли ми зібрані, чудово, коли ми вітаємо друг друга. Є такі чудові слова «Мир вам!». І сьогодні ми вітали один одного словами «Христос народився, славімо Його!». Є, вітали ми сьогодні «Христос воскрес, воістину воскрес!». Загадка зі Львова. Христос хрещається! В річці Йордані, правильно? Ви знаєте, що ось був день в середу, це було водне хрещення. І багато молоді прийняли хрещення, вони були з Господом. І ви знаєте, вони заключили цей заповідь. Важна, но, к счастью, коротка. І Господь, Він приведе нас сюди чудовий край. Зараз нам тут на землі важко, зараз нас на землі проблеми, але Господь нас чекає там, в чудовій країні своїй. Господь чекає нас, Він благословить нас. Незабаром стикне море, якір кинемо, ми скоро. В той чудовій бухті ми відпочинемо з Богом. Незабаром стихне море, як і кинемо ми скоро. Ми по водах океану, друзі, в рідний край пливе. Там за шумними водами відпочинок ми знайдем. Незабаром стихне море, як і кинемо ми скоро.
було. До підрідних берегів є ще місце в тій країні і для інших моряків. Незабаром стихне море, як і кинемо ми скоро. Незабаром стихне море, як і кинемо ми скоро. Припливе мекінем якір, не кінечуй і сльоза. Увійдем в той край прекрасний, будем вічно жити там. Незабаром стихне море, якір кинемо ми скоро. Незабаром стихне море, як і кинемо ми скоро. Незабаром стихне море, як і кинемо ми скоро. Незабаром стихне море, як і кинемо ми скоро.